Давай скажи, будь ласка, хто такий Путін? Хуйло? Чи загарбник? Чи терорист? Бачите? Та ви навіть не можете сказати, що Путін хуйло. А чого говорити? Що Путін вбиває наших дітей, людей. Я вичаю. Так ви навіть не можете себе видати. Давайте ми з вами знімемось. Так, я. Скажете, Путін хуйло? Путін хуйло, я не скажу.